Путіна повісили обабіч дороги в столиці КНДР. Російський диктатор вперше за понад 20 років приїхав до Північної Кореї. Нічна атака шахедів на Україну. На Львівщині повідомляють про прильоти. Ні одружитись, ні купити квартиру без ТЦК тепер буде неможливо. В прямий ефір російського спортивного телеканалу потрапила пісенька про Путіна. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Цієї ночі Росія атакувала Україну великою кількістю безпілотників. Їх випустили з південного напрямку. Проліт ворожих дронів фіксували на Миколаївщині, Вінниччині та Дніпропетровщині. Утім, ціллю ударних дронів був саме захід України. За інформацією львівського міського голови Андрія Садового, один із уламків дронів впав поблизу міста. А у селі Малехів пошкоджена багатоповерхівка, будівлі у приватному секторі та офісне приміщення. Поранений один чоловік. Від госпіталізації він відмовився. Російський диктатор Володимир Путін вперше за 24 роки приїхав до Північної Кореї. Російські ЗМІ показали, як столицю КНДР Пхеньян, так би мовити, прикрасили перед приїздом глави Кремля. Путін вже встиг зустрітись із іншим диктатором, північнокорейським лідером Кім Чен Іном. Тим часом американські ЗМІ розкрили таємниці цього візиту та такої дружби. Американський телеканал CNN з посиланням на південнокорейських чиновників інформує, що візит Путіна до КНДР може мати наслідки далеко за межами поля бою в Україні. Експерти вважають, що Кім Чен Ін хоче отримати від Путіна доступ до ноу-хау для цілого ряду російських передових озброєнь та технологій, пов'язаних зі збагаченням урану, дизайном реакторів або ядерними двигунами для підводних човнів. Кім Чен Ін вважає елементарною необхідністю це для виживання свого режиму. Водночас чимало експертів сходяться на тому, що російський диктатор не поділиться всіма ядерними технологіями, а максимум, на що погодиться, так це, наприклад, вдосконалення радарів або зенітно-ракетних комплексів північнокорейської армії. Натомість московський правитель прагне використати свій візит до Пхеньяна, щоб показати світу, що Росія не сама і в неї ніколи не закінчиться зброя. Більше того, Путін може розглядати відносини з Кімом як спосіб підняти привид ядерної війни, використовуючи занепокоєння Вашингтона та Південної Кореї, щоб союзники України змусили її піти на переговори на умовах Російської Федерації. Війна в Україні наближає світ до катастрофи, а саме Третьої світової війни. Про це заявив президент Сербії Олександр Вучич в інтерв'ю швейцарському виданню. На думку сербського лідера, Третя світова війна може спалахнути в найближчі 3-4 місяці. На думку сербського президента, поїзд вже пішов і ніхто не може його зупинити. Вучич підкреслив, що країни Заходу не можуть дозволити програш України в цій війні, оскільки для Сполучених Штатів та НАТО це означатиме погіршення своєї геополітичної ситуації. Водночас у разі поразки Путіна він програє геть усе. Китай таки допомагає виробляти росіянам зброю, констатують у розвідці Сполучених Штатів. Зокрема, 70% верстатів, які імпортує Росія, походять саме з Піднебесної. Крім того, у Москву постачається і 90% китайської мікроелектроніки, яка застосовується Кремлем у військових цілях. Нині ж в Білому домі анонсували нові санкції проти Китаю. Чи покладе це край незаконній торгівлі, дивіться в нашому сюжеті. Захід має змусити Китай заплатити за підтримку агресора. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що якщо Китай продовжить свою підтримку Росії у війні проти України, Піднебесна має обов'язково відчути наслідки свого вибору. Пекін намагається лавірувати, підтримуючи військові зусилля Росії та водночас намагаючись зберегти відносини з європейськими союзниками. На якомусь етапі ми маємо розглянути певні економічні заходи, якщо Китай не змінить своєї поведінки.
У якості покарання китайського дракона розглядаються різноманітні санкції. Економіка Піднебесної дуже зав'язана на західному ринку. І саме цією залежністю Пекіна може скористатися Захід. Свого часу саме Китай та Індія стали рятувальним колом для економіки Росії. В умовах санкційного тиску Заходу Китай разом із ще кількома південно-східними державами запропонували Кремлю великий альтернативний ринок для збуту енергетичних ресурсів. Ну, конечно, торговля с Китаем очень помогла России, потому что это был дополнительный весомый источник финансовых поступлений. Но не только торговля с Китаем. Например, в Индию Росія продає нефті не менше, чим в Китаї, а іноді і більше. Що відрізняє Китай від інших скуповувачів дешевої нафти і газу, так це величезні за обсягом продажі дефіцитних товарів назад у Москву. У Росії під тиском західних санкцій починаються проблеми на автомобільному ринку. Китай тут як тут. Когда российский автомобильный рынок оказался в кризисе, Китай фактически заменил различные западные компании, не только американские, европейские, но и японские, южнокорейские. И сейчас на российском автомобильном рынке доминируют китайские автомобили. Але якщо насичення російського ринку китайськими автомобілями не має практично жодного значення для фронту, то ось постачання товарів подвійного призначення, починаючи від мікроелектроніки, яка, зокрема, використовується у виробництві ракет, і закінчуючи дронами з гольфкарами, які окупанти активно використовують на війні. Вони продовжують постачати компоненти для військового обладнання та систем озброєння. Ми багато зробили, щоб притягнути Путіна до відповідальності. Це означає, що деякі з китайських компаній вже покарані за підтримку, яку вони надають російській оборонно-промисловій базі. Незважаючи на те, що офіційно Китай займає нейтральну позицію, нейтральність Пекіна дуже умовна. Риторика та дії Піднебесної з останнього – це відмова від участі з подальшою спробою саботажу саміту миру у Швейцарії – все чіткіше вказують на те, що війну в Україні Китай розглядає під кутом протистояння з Вашингтоном. І Росія в цій геополітичній сутичці над держав дуже потрібна Китаю. Китай зараз сприймає себе як один із центрів впливу в сучасному світі, альтернативний Сполученим Штатам. Як Сполучені Штати сприймають Китай в якості свого головного конкурента геополітичного, точно так же Китай сприймає США як свого головного геополітичного конкурента. Китай не будет поддерживать нас в этой войне, потому что наша победа в этой войне будет восприниматься Китаем как победа Соединенных Штатов. Але, незважаючи на це протистояння, санкції таки можуть мати успіх. На відміну від Росії, у якої був рятівник в особі Китаю, у Піднебесної альтернативи західному ринку нема. А тому, незважаючи на протистояння зі США, основою китайської зовнішньої політики є збереження існуючої архітектури міжнародної торгівлі. Замовник замаху на опозиційного активіста Айдоса Садикова, що стався напередодні в Києві, президент Казахстану Токаєв. Про це повідомила його дружина, яка була поруч у момент стрілянини. Нині чоловік перебуває в реанімації у важкому стані. Правоохоронці розшукують причетних. Айдос Садиков відомий своєю критикою казахської влади на своєму YouTube-каналі, а також підтримкою протестів в Казахстані у 2022 році, коли для їх придушення вводили війська ОДКБ. Останнє відео на його каналі вийшло якраз в день замаху. В ньому президент Токаєв названий маріонеткою російського впливу. Ні одружитися, ні купити квартиру, ні скласти заповіт без ТЦК. Такого громадян України можуть попросити пред'явити військово-обліковий документ під час надання адміністративних послуг, які входять до компетенції органів Міністерства юстиції. Як заявив міністр юстиції Денис Малюська, йдеться про реєстрацію права на нерухоме майно та бізнес, зокрема, вирішення питань банкрутства, реєстрацію актів цивільного стану, нотаріальних послуг, міжнародної правової допомоги. Міністр зазначив, що ця норма вже частково практикується і підкреслив, що критично важливих послуг вона не стосується. Утім, через кілька годин Денис Малюська сам же спростував свої ж слова. На своїй сторінці у Фейсбуці міністр юстиції закликав не вірити фейкам із телеграм-каналів, де був раніше опублікований перелік конкретних державних послуг, які нібито будуть неможливі без військово-облікового документа.
Малюська окремо спростував фейк про те, що без військового квитка нібито не надаватиметься міжнародна правова допомога. Водночас він не навів справжнього переліку держпослуг, які вже неможливі або будуть обмежуватися без наявності військово-облікового документа. Без військомату мало що можна буде. Наприклад, якщо хочете повернути вилучене посвідчення водія за ухилення від мобілізації, то потрібно буде з'явитися до ТЦК. У Міністерстві оборони України зазначають, що саме у військоматах даватимуть документ, який потрібно буде віднести до виконавчої служби для закриття справи і повернення водійських прав. Зовсім не виключено, народний депутат Роман Лозинський допустив зменшення мобілізаційного віку нижче 25 років. За його словами, якщо говорити про умови, в яких Україна вимушена продовжувати боротьбу проти російської агресії, то це цілком можливий процес. Чи може в суспільстві мати підтримку теза про те, що потрібно зменшувати вік для мобілізації? Я думаю, це питання риторичне. І якщо спитати, чи хтось хотів би це зробити, відповідь про бажання. Ніхто б не сказав так, давайте. Але якщо ми говоримо про ті умови, в яких зараз наша країна продовжує боротьбу, якщо ми говоримо про те, що ми досі продовжуємо боротьбу за власне існування і за те, щоб Росія не знищила нашу країну, державність і людей, так, нам потрібне рішення про зменшення віку для участі в бойових діях, для оборони країни, для військової служби. І те, що зараз зменшили вік з 27 до 25 років, на превеликий жаль, ми маємо дивитися реально і за умови того, що залишатиметься така лінія фронту, за умови того, що триватиме повномасштабна війна, не виключено, що це не остання зміна щодо призовного віку. Після набуття чинності оновленого закону про мобілізацію в Україні було зменшено мобілізаційний вік з 27 до 25 років. На тлі ухвалення цього закону очільник благодійного фонду «Повернись живим» Тарас Чмут заявив, що в Україні мобілізаційний вік мають зменшити до 20 років. Паперовий військовий квиток тепер можна не носити. У мобільному застосунку «Резерв Плюс» вже з'явився QR-код та цифровий документ для зручної перевірки даних ТЦК або поліцією. Як це працює та чому експерти радять не ховати в шухляду свої паперові документи – дивіться далі. Військово-облікові документи українців стають електронними. Про це на власній сторінці у Фейсбук написала заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко. За її словами, нарешті у мобільному застосунку «Резерв Плюс» став доступний електронний військово-обліковий документ. Ми нарешті реалізували довгоочікуваний військово-обліковий документ в електронній формі та QR-код для зручної перевірки даних ТЦК або поліцію. Тепер з собою можна не носити паперовий військовий квиток чи загублене приписне свідоцтво. В додатку «Резерв Плюс» тепер доступний QR-код для зручної перевірки даних ТЦК або поліцією. Якщо тут зараз буде ще й введено можливість цього QR-коду, який необхідний для сканування представниками ТЦК або для виїзду за кордон, то це ще раз зменшить паперове навантаження і кількість паперових документів, які необхідно постійно буде з собою возити. Спростить вона життя тим, у кого, можливо, був втрачений військово-обліковий документ, чи людина дуже давно не була в центрі комплектування, або вона уявлення не має, де взагалі його військово-обліковий документ, чи вона, в принципі, цей військово-обліковий документ не забирала з центру комплектування, коли, наприклад, мала би його замінити. Попри це, у працівників залишається багато запитань до нового застосунку. Для мене особисто було великим питанням, здивуванням, що даний продукт був випущений в загальний доступ без попереднього пілотного проєкту, без тест-тестування, як було з Дією. Тобто тут ми всі баги, цю проблематику бачимо на собі. Після оновлення даних буде, як зараз уже заявляють, повноцінним доказом того, що людина перебуває на обліку, що в неї є військово-обліковий документ. Але тут варто ще зважати на те, що я би не радила так
сильно сподіватися на цей застосунок «Резерв Плюс». Справа у тім, що під час дії воєнного стану усі українські чоловіки зобов'язані носити і пред'являти задля перевірки саме військово-обліковий документ. І для того, щоб можна було користуватися повноцінно «Резервом Плюс», уряд має деталізувати, що застосунок прирівнюється до військово-облікового документу, чого досі так і не сталося. У нас законодавством не визначено, так, що можна носити з собою якийсь застосунок, скажімо так, да, за допомогою, ну, по типу як дія, у нас це не врегульовано. В той же час із цим резервом плюс у нас взагалі немає ніякої нормативки. І поки що ми можемо говорити лише, як кожен центр комплектування буде по-різному сприймати цей застосунок резерв плюс. До того ж, новий додаток, окрім іншого, має і багато недопрацювань, або, як їх називають айтішники, багів. Через них чимало призовників просто бояться встановлювати собі новостворений державний додаток. У багатьох людей, звичайно, буває, що підтягуються неправильно адреси, якісь персональні дані, або, можливо, є неправильна інформація по їхньому статусу. Все це, звичайно, викликає занепокоєння у людей. По багам, як би тут сказати важко, які баги, да, тому що у когось зникають періодичні відомості стосовно відстрочок чи стосовно виключення, потім знову з'являється. Тобто баги воно є, ми маємо розуміти, що застосунок тільки почав працювати. Утім, зиску від програми, кажуть адвокати, все одно багато. Тож проект має право на існування. І в теорії, коли все запрацює як треба, має таки спростити життя українців. І однозначно, на мою думку, це резерв плюс, дуже зручна, дуже зручний застосунок, який дає там змогу перевірити, чи не перебуває людина в розшуку, зокрема. Тому однозначно це покращення. Сама програма резерв плюс – це є електронний військово-обліковий документ з доступом, з інформацією, з системи оберіг. Звичайно, це фактично те саме, що ми маємо в електронних документах дії. Тобто йде повна цифровізація державних послуг та державних документів. Грузинські фанати заспівали на Євро пісеньку про Путіна. Що цікаво, її пустили в російський ефір спортивного телеканалу Матч ТВ. У прямому ефірі вони голосно проскандували на всю Російську Федерацію, хто такий Путін. Сталося це на матчі між збірними Туреччини та Грузії, який завершився поразкою грузинської збірної з рахунком 3-1. Нагадаю, що приспівку про Путіна вперше виконали вболівальники «Металіста» в березні 2014 року. Тепер ця фраза використовується не лише в спорті. Наприклад, пісня про Путіна часто звучить на протестах в тій же Грузії. Її скандували на нещодавних акціях проти ухвалення закону про іноагентів. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під цим відео та підписуватися на наш YouTube-канал. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні випуски.